Зараз відповідаємо на запитання стосовно марафону. Нагадаю, в п'ятницю у нас пройшов марафон на тему «Пенсійна реформа. Чи буде старість в радість?». Ви, наші глядачі, задавали нам в Фейсбуці запитання по марафону, які вас цікавили в процесі. Наші експерти відповідали, але, на жаль, ми не чули вас, ви не чули нас. І зараз ми запросили до себе Галину Третьякову, експерта з питань пенсійної реформи, і вона відповість нам на певні такі найболючіші питання. Тому що їх було багато, але ми їх якось так трошки згуртували між собою, щоб було якось більш-менш зрозуміло. Дивіться, у нас... Вітаю вас. У нас перший скріншот першого запитання. Давайте його на екрані подивимось. Ну, буду відповідати, якщо достатньо інформації для того, щоб надати відповідь. Або так. Буду щось додумувати, якщо інформація дивіться, Світлана Постовойтенко питає. Людина вийшла на максимальну пенсію до гіперінфляції у 1992 році. Це було 120 рублів. Зараз отримує 1627 гривень. Логічно було б відновити справедливість та надати таким людям максимальний рівень сьогоднішнього дня. Це передбачає, чи передбачає таке відновлення справедливості теперішня реформа? Так, саме ці люди, ну, це 92 рік, це ті люди, чиї генерації будуть потрапляти в першу чергу під індексацію. Але особистий рівень індексації буде залежати від того, який страховий стаж має безпосередньо Світлана, і буде залежати від того, яка була в неї заробітна плата. Ну, якщо вона була максимальна, то значить, що вона була коефіцієнт оцей її заробітної плати, з якої вона сплачувала ЄСВ до середнього по країні, був високий. Таким чином, здається, відповідно до цього висновку, що вона буде серед тих людей, кого буде пенсія індексована. Тобто вище. Так. Але конкретний розмір треба порахувати, ну, конкретно з її показниками. Страховим стажем, так? Так, так. І що я хочу сказати, що вже є виступ віце-прем'єра щодо того, що незалежно від того, чи проголосують чи ні депутати Верховної Ради оцю індексацію чи оцю реформу, з 1 жовтня уряд все ж таки незалежно від цього планує проіндексувати ці пенсії, а потім очікувати дискусії з парламентом щодо інших питань. Ну, а до речі, стосовно цього, під час обговорення реформи в Раді, народні депутати так і заявили в кулуарах, між собою говорили, те, що якщо хоче уряд підняти пенсії, він може зробити це одноосібно. Тобто прийняти рішення про підвищення пенсії. Але не всі норми може прийняти Кабінет міністрів. Те, що проіндексувати Кабінет міністрів може, це так. І ми про це говорили неодноразово. А от те, що стосується, наприклад, припинення дискримінації працюючих пенсіонерів, які отримують 85% від своєї пенсії, то це можна зупинити тільки внесенням змін до податкового кодексу. І відповідно і до податкового кодексу, і відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення. Є ще норми, які уряд запропонував для балансу пенсійного фонду. Це стосується, в першу чергу, цього коефіцієнту 1,35, змінити його на 1. На 1. Це може змінити тільки виключно уряд. Не уряд, Верховна Рада. Народні депутати мають проголосувати. Це зробити не можна. І уряд стоїть перед питанням, якщо повишають пенсії для генерації пенсіонерів 70+, то що робити з новими пенсіонерами? Бо те, що запропонував уряд, це є реформа, яка дуже є несприятливою для нових пенсіонерів. І от зниження цього коефіцієнту призводить для того, що оці молоді пенсіонери, які будуть виходити з 18-го року, вони будуть отримувати пенсію меншу. І оцей компенсатор, він буде працювати на те, що більшу пенсію будуть отримувати ті, в кого не було індексації багато років. І оцей баланс пенсійного фонду, який вимагає, до речі, Міжнародний валютний фонд, для цього необхідна реформа. Тому уряд, якщо він робить індексацію, то він дисбалансує пенсійний фонд. А для балансу потрібно оце зменшення, ну, якась така дискримінація молодих пенсіонерів. Ми пропонували для того, щоб захистити оцих молодих пенсіонерів, терміново вводити накопичувальний рівень і розбудовувати систему гарантій. Саме для того, щоб оці люди, для яких ця формула є несприятливою, менше відчули оце несприяння і були підкріплені ще такими. І це введення накопичувальної системи саме? Так. Так, саме тому депутати Верховної Ради настоюють, наголошують на тому, що накопичення має бути запроваджено разом з цією пенсійною реформою. Тому що молоді генерації пенсіонерів будуть отримувати, ну, з одного боку, там і жінки будуть виходити пізніше, ніж ті, хто виходили в 92-му раніше. Жінки в той час могли отримувати пенсію з 55 років і одночасно працювати. Зараз генерації жінок вже в цьому році в 58,5 виходять, і до 21-го року вони будуть виходити в 60.
і вони пізніше виходять, і вони будуть ще й до того отримувати пенсію в іншому десь на третину менше, ніж попередні генерації пенсіонерів. Таким чином, для цього збалансування і для забезпечення того, щоб українці менше потерпали і мали б бути заміщення через накопичення. Ну а для того, щоб накопичення захистити, уряд має зробити низку заходів. І поки що цього оце відсутнє, і з-за того йдуть дебати, чи можна чи ні називати це реформою. Бо в результаті, хоча і індексують більш похилого віку пенсіонерам, але молоді пенсіонери залишаються незахищеними і не готовими до такого падіння. Зрозуміло. Давайте наступний наш скріншот. Наступне питання наших глядачів і користувачів Фейсбуку. Ага. Це так, от, частина запитання. Так. Це стосується тільки запитання по правилам отримання пенсії щодо переселенців. Там є декілька скріншотів. Я вже додумувати почала. Не приймаю документи у разі, якщо людина не прописана. Поки що у нас в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення діє норма, відповідно до якої людина прикріплена до того відділка пенсійного фонду, де вона зареєстрована, чи прописана, чи проживає. Угу. І якщо це переселенець, то відповідно там уряд, структури пенсійного фонду урядові, вони мають поновити інформацію. Для того треба звернутися у відповідні структури, отримати свідоцтво про переселенця, і відповідно тоді уряд почне поновлювати інформацію. Ну тут треба наголосити, що справи пенсійні у нас тільки в цьому році, в 17-му, почали вводитися в електронному вигляді. Усі попередні справи пенсійні були в паперовому вигляді. І відповідно вони втрачені, якщо знаходяться на території Донецької, Луганської області, яка знаходиться. Інформація просто втрачена. Її треба поновити. Для того, щоб поновити, то уряд має або звернутися до банківських установ для того, щоб зрозуміти, що пенсія нараховувалася, або якщо це почтарка розносила, чи там більш складний механізм, або поновити повністю інформацію щодо трудової книжки там і таке інше. І звернутися до своєї центральної бази. Але у разі, якщо людина все ж таки вважає, у мене нема повної інформації для того, щоб зрозуміти, що там відбувається, але якщо людина будь-яка вважає, що порушені її права, і документи не приймають, порушуючи її права, то я пропоную звертатися до суду. Я знаю, ми нещодавно вивчали купу справ і позовів по лівобережному відділенню пенсійного фонду. Я знаю, що люди там зверталися до суду, і там, де суд поновлює оце право, тоді він буде прикріпляти людей незалежно від того, що там думає відділок безпосередньо. Крім того, пропоную звертатися також до гарячої лінії пенсійного фонду. Може, ви там скоріше знайдете якусь спільну мову, бо оця гаряча лінія, вона працює так, як мав би працювати особистий на місцях, кабінет. Так? Ні, навіть не на місцях. А, ви маєте електронну систему. Я маю на увазі систему. Електронну систему, бо ми зараз знаходимося з Міністерством соціальної політики в досить такому дискусійному полі щодо створення єдиного реєстру отримувачів соціальних пільг. Міністерство пропонує через 2,5 роки тільки запустити такий реєстр. І купу грошей там потратити біля мільярду гривень. І при цьому не використовує можливості пенсійного фонду, який вже сьогодні на своєму порталі веде особисті кабінети. І крім того, оцей реєстр, який міністерство буде створювати, ми не знаємо, що ми отримуємо наприкінці. Хотілося б отримати таку систему, відповідно до якої будь-який громадянин України, якщо він потребує соціальної допомоги, йому треба подати заяву, то він мав би зайти по своєму ідентифікатору, він мав би зайти до особистого кабінету соціальних пільг і, заповнюючи свій статус, народилася дитина, він там чорнобилець, він пенсіонер, заповнити анкету, і ця система має його вести, що якщо він там переселенець, то він має можливість отримати такі послуги від держави. Це назву має адміністративна послуга. Де він її має можливість отримати, які документи треба відсканувати. Більше того, пенсійний фонд зараз робить такі справи, коли людина може, це ще нема, але він готує до 18-го року, коли людина до пенсійної справи має надати купу сканів. І якщо раніше вона заповнювала заяву, то тепер треба це відсканувати. І якщо людина хоче скоріше це пройти, то вона може сама відсканувати ці документи, подати в пенсійний фонд, прийти і тільки завірити, що все, що вона подала, і це дуже прискорює процедуру оце взаємовідносин між державою і людиною. І дещо в контексті надання електронних послуг. Оцей, до речі, єдиний підпис, відповідно до якого людина могла б зайти до свого особистого кабінету, його дуже просто, я сама особисто отримала її за 23 хвилини,
в структурі Мін'юста, який видає оцю електронний підпис. Так, 23 хвилини в мене вистачило у разі, якщо ви маєте банківську картку, бо там треба сплатити 93 гривні за отримання оцього підпису, ага, і сертифікат розміщений, і я тепер можу користуватися і пенсійним фондом, і всіма послугами держави, де я ідентифікована. І зараз, ви кажете, в пенсійному фонді також є такий особистий кабінет. Такий є портал пенсійного фонду, ви до нього заходите, якщо у вас є такий електронний підпис, який можна отримати або в відділку Мін'юста, або безпосередньо у відділку пенсійного фонду. Якщо людина, наприклад, не в Києві проживає, вона може зайти до свого відділку пенсійного фонду. Там є відділ, до яких зараз черг нема, бо, ну, мабуть, що не всі про це знають. Але людина може зайти і отримати свій підпис і отримати доступ до інформації. Отримує інформацію, скільки вона сплачувала з 2000 року, з липня, єдиного соціального внеску, яку вона пенсію отримує і таке інше. І задати свої нагальні питання. Ну, там ще нагальних питань задати не можна, питання задаються через гарячу лінію. Ага. І оця гаряча лінія достатньо наповнена. Ми рекомендували пенсійному фонду розширити його можливості і більше того імплементувати. Вона зараз працює так: ви телефонуєте, питання беруть, потім це питання вивчають у департаментах десь, і треба передзвонювати або людині передзвонять. Ми просили, щоб питання було в режимі онлайн, щоб оцей кол-центр, хоча б на питаннях системного характеру, однакових, мали відповіді і відбувалося, ну, така можливість звернутися до цього порталу, отримати інформацію відповідно до цієї людини і проконсультувати її в режимі онлайн, щоб вона не виходила. Ємностей кол-центру пенсійного фонду не вистачає, їх треба поширювати. Це теж такі рекомендації. Це цікаво, це, до речі, дуже зручно, я думаю, було б. Якщо люди можуть написати коментар у Фейсбуці, то вони, ну, 100% можуть зайти і створити електронний свій там адресу, так, створити свій особистий кабінет, створити свій підпис. Безумовно. І мати відповіді на свої питання. І пенсіонери сьогодні теж достатньо освічені, вони це знають. Якщо вони самі не вміють, вони попросять дитину, сусіда, когось там, ну, подругу, яка знає, там, чи друга, який знає, звернуться до більш молодого покоління. Добре. Але це все пенсіонери. Зараз трошки час завершується, зараз ми зробимо перерву, а потім продовжимо відповідати на запитання. На спецлінію 102.